Вітаю, мене звати Владислав Паливода, і зараз я розповім про те, що на часі. Шлях до закінчення війни – це виведення російських військ з України. Шарль Мішель категорично відповів Орбану. Для військовозобов'язаних українців діють нові правила перетину кордону. Хто зможе виїхати з України? Джо Байден може відмовитися від президентських перегонів. Він назвав єдину умову. Росіяни найактивніше штурмують Покровський та Курахівський напрямки. Щоправда, на Покровському останнім часом спостерігається зменшення інтенсивності. Не виключено, що ворог накопичує сили на півдні. Як повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, зафіксовано перекидання живої сили окупантів. З Новоазовська в напрям Пологів для наступу на півдні. На Харківському напрямку ворог безуспішно проводив наступальні дії в районі Вовчанська та Глибокого. Як повідомляє прес-служба ОТУ Харків, окупанти намагаються перегрупувати свої штурмові групи із різних бригад для майбутніх атак у Вовчанську. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник здійснює обстріли населених пунктів з території РФ. Іспанія передає Україні 10 леопардів. Перед відправленням їх відремонтували та провели польові випробування. Техніка ще в дорозі і має прибути до Польщі наприкінці цього тижня. Вже звідти танки доправлять на фронт. Окрім леопардів, до пакету іспанської військової допомоги увійшло інженерне обладнання та протитанкові ракети. Раніше стало відомо, що чергову партію техніки Україні таємно передала Німеччина. Це танки, зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті» та бойові машини піхоти. Від сьогодні, 17 липня, для військовозобов'язаних українців діють нові правила перетину кордону. Відтепер прикордонники перевірятимуть військово-облікові документи у громадян віком від 18 до 60 років, які можна пред'явити і в електронному форматі. У випадку відсутності відповідних документів може бути відмовлено у виїзді за кордон. Також прикордонники мають право заборонити виїзд, якщо особа перебуває у розшуку ТЦК. Громадяни ж, які мають відстрочку від мобілізації, повинні мати при собі військово-обліковий документ, у якому зазначено право на відстрочку або виключення з обліку через стан здоров'я. Щодо осіб, яким дозволено виїзд з України, правила залишаються без змін. Україна розраховує на те, що чимало українців, що зараз мешкають за кордоном, захочуть доєднатися до Сил оборони. За останні 60 днів свої дані через застосунок «Резерв Плюс» оновили 75 тисяч з них, каже речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Серед лідерів Польща, Німеччина, Чехія і Канада, а взагалі-то по всьому світу дуже активно люди це робили саме за допомогою застосунку «Резерв Плюс». Одна особа у Гренландії і одна особа у Гаїті оновила свої військово-облікові дані через «Резерв Плюс». Жодних дискусій про Україну без України. ЄС підтримуватиме Київ стільки, скільки потрібно. Так, президент Європейської ради Шарль Мішель відповів на лист угорського прем'єра Віктора Орбана. Нагадаю, очільник угорського уряду нещодавно повернувся із так званого миротворчого турне. Після розмови з Путіном, Сі Цзіньпінем та Дональдом Трампом Орбан натякає на мирні переговори на умовах Кремля. На що голова Євроради зауважив, що тимчасове головування Угорщини у Євророді не дає права представляти ЄС на міжнародній арені. Мішель також нагадав Орбану, що всі лідери ЄС домовилися допомагати Україні протистояти агресивній війні Росії. Я не можу погодитися з вашою заявою про те, що ми проводимо провійськову політику. Зовсім навпаки, Росія – агресор, а Україна – жертва, яка реалізує своє законне право на самооборону. Росія веде агресивну війну, грубо порушуючи міжнародне право, територіальну цілісність і суверенітет України відповідно до статуту ООН. Рада ЄС закликала Росію визнати відповідальність за збиття малазійського Боїнгу MH17 в небі над Донеччиною. Сьогодні – 10-річчя трагедії. Тоді росіяни поцілили у пасажирські літаки ЗРК «Бук». Усі пасажири та екіпаж, а це 298 осіб, загинули. Того ж дня Україна створила комісію щодо розслідування цієї катастрофи. Для того, щоб
Притягнути Росію до відповідальності – одна із основних проблем, з якою стикнулася Україна – це питання довіри з боку Заходу до нашої держави. Оскільки тоді російська пропаганда включилась наповну і в усьому почала звинувачувати Київ. Згодом окружний суд Гааги визнав терористів Гіркіна, Дубінського і Харченка винними в катастрофі та засудив їх до довічного. А у лютому минулого року прокурори знайшли прямі докази того, що Володимир Путін ухвалив рішення про поставку ЗРК «Бук» терористам ДНР для збиття «Боїнгу» MH17. Очевидно, що зенітно-ракетна система «Бук», використана для збиття рейсу MH17, поза сумнівом, належала Збройним силам Російської Федерації. Жодна російська дезінформаційна операція не може відвернути увагу від цих основних фактів, встановлених судом. Європейський Союз знову закликає Російську Федерацію визнати свою відповідальність за цю трагедію та повністю співпрацювати у справі правосуддя. Росія, Китай, Іран і Північна Корея – потенційно небезпечні для Великої Британії. Про це заявив керівник стратегічного огляду оборонного потенціалу Великої Британії Джордж Робертсон. Мовляв, нині війська потребують реформ, аби оперативно відповідати на загрозливі виклики. Подібні заяви Робертсона мають велике значення, оскільки проведений під його керівництвом огляд задасть курс оборонної політики нового лейбористського уряду. При цьому додам, що Робертсон очолював НАТО з 1999 до 2003 року і раніше обіймав посаду міністра оборони за Тоні Блера. Ми зіткнулися зі смертоносним квартетом країн, які все частіше діють разом. Вони становлять загрозу для Великої Британії. Наші збройні сили повинні бути краще готові до бою, більш інтегровані і більш інноваційні. Джордж Робертсон, керівник стратегічного огляду оборонного потенціалу Великої Британії. Джо Байден назвав умову, за якою він може вийти з президентських перегонів. Під час інтерв'ю на одному з телеканалів очільник США заявив, його змусять змінити позицію лише серйозні проблеми зі здоров'ям. Нагадаю, що після публічної полеміки з Трампом у Демократичній партії заговорили про можливу заміну Байдена на іншого кандидата. Натомість чинний президент Америки запевнив, готовий провести ще не одні дебати. Ймовірно, я би переглянув свою позицію щодо участі у президентських перегонах, аби мав певні медичні показання. Коли хтось із лікарів прийшов би до мене і сказав, що я маю проблему. Поки що я зробив висновки і розумію, яку помилку допустив під час дебатів. На цьому у мене все. Не забувайте коментарі, вподобайки та підписуватись на канал «Ми Україна».